Святкове засідання. Депутати Київської обласної ради на позачерговій сесії ухвалили бюджет утримання на 2022. Крім того, народні обранці підтримали рішення про збільшення фінансування територіальної оборони області на 5,5 мільйонів у порівнянні з минулим роком. Про що ще йшлося на сесії, дивіться у сюжеті Анни Мельниченко. У День єдності у залі засідань Київської обласної ради зібрались майже всі депутати. Спершу до народних обранців звернувся новопризначений голова Київської обласної державної адміністрації Олексій Кулеба. Сьогодні ми з вами маємо показати, що ми єдині по суті. По суті тих рішень, які ми сьогодні маємо прийняти. Це бюджет, який обов'язковий для виконання і обов'язковий для того, щоб наші люди Київщини нарешті змогли спокійно і стабільно працювати. Ми з вами маємо прийняти програму територіальної оборони. Потім до обранців звернулася депутатка Ганна Старикова з фракції «Батьківщина» з проханням звернутися до президента України з пропозицією розпочати консультації з країнами-гарантами безпеки Будапештського меморандуму – США, Великобританією та Росією. Оскільки ми добровільно відмовилися від нашої ядерної зброї, яка на той момент і наразі зараз могла би бути для нас запобіжним фактором невтручання в наш суверенітет, то ми маємо все ж таки наполягати на повернення до діалогу між цими всіма країнами і до повернення до того принципу історизму, який і заклав наше добровільне рішення про відмову від ядерної зброї. За бюджет утримання на 2022 рік депутати проголосували швидко, без обговорення. У рамках головного кошторису області було збільшене фінансування територіальної оборони Київщини майже у 5 разів – до 7 мільйонів гривень. За словами першого заступника голови Київської обласної ради Ярослава Добрянського, ця сесія готувалась дуже довго і всі дискусійні питання були попередньо вирішені на комісії. Ініціативою проведення позачергової сесії, в першу чергу, були ініціативи по територіальній обороні. Ми затвердили бюджет утримання, а саме безпосередньо цим бюджетом передбачається виплата заробітних плат, пенсій, скажімо, там забезпечення медичного постачання для медичних закладів. Виключно в цьому форматі бюджет був прийнятий. У фракції «Батьківщина» обурюються тим, що бюджет утримання на 2022 рік ухвалили лише зараз. Через це півтора місяці цілі галузі були заморожені. Про необхідність швидко проголосувати за бюджет «Батьківщина» наголошувала ще у грудні минулого року. За словами депутатки Ганни Старикової, нарешті депутатський корпус дослухався до вимог жителів Київщини. Ті категорії людей, які отримують заробітну плату з бюджету області, отримували їх не по нових доведених збільшених індикативах Кабінету міністрів на 2022 рік, а жили по так званому бюджетному розпису на 2021 рік. Тобто фактично це нижчі показники, ніж ті, що вони вже могли отримувати, починаючи з 1 січня. Анна Мельниченко, Влад Закрасняний. Новини «Правда тут».